Ну, є ситуація на сьогоднішній день з волонтерів така. Приходять люди різного покоління. І в основному йдуть старші, бо кажуть, я посадив на кухні, мені визріла оця іскра мікромайдану ще на кухні. Зазріла в серці і мені вже стало тісно на кухні. Я мушу прийти на цей майдан і побачити, і записатися, і давайте мені вже щось робити. А що ви більше вмієте, на що ви спроможні? Отак от на кухню йдуть дівчата, а дуже багато потребується охорони, особливо вночі. В день людей багато. Про те, що є дуже велика опасність, що до нас можуть в наші ряди вливатися провокатори, щоб ми на них не реагували. Дякую. Можна дві хвилини приходять, пропонують свою допомогу. Нужна пломба, обов'язательно. Допомагають всім, чим можуть, і коштами її, приносять їжу. В тому-то сиділо, що його нігом буде 5 часов. Теплий одяг, укривали, все приносять. Я понял, але буде 5 часов. Вони втомлюються, приходять інші. Постійно приходять і постійно пропонують свою допомогу. Дівчатки, молоді, та всі-всі-всі. Ходять і вони записуються там. І Луганський, Донецьк нас підтримує. Приходять ми з вами, ми з Донеччини, з Луганської, ми вас підтримуємо. Це абсолютно така ініціатива знизів. Нас ніхто не організовував. Це просто підходять люди, юристи з різних областей права. Хтось господарське право, хтось кримінальне, хтось адміністративне право. Люди миють руки, підписують, наскільки вони, щоб ми орієнтувалися, скільки вони тут часу будуть, і все. І вони йдуть працювати. В основному допомогу приносять люди. Для оказання допомоги все є необхідне. Від простудних заболівань до оказання травм, для оказання сердечно-сосудистої системи. Тобто повністю весь арсенал. Покупають препарати і дешеві, і дорогі, які стоять і по 200, і по 300, і по 400 рублів упаковка.
переїжджали імбірні.